тут би помаленько розвідати всю ситуацію. Пусть скажуть спасибо за избавление от старой веры. Религия приковывает нас к прошлому. Новый Герат будет свободен от судьбы. По красоті трьох забрав. Чорт, похоже, он мертв. О, нет! Так, четвертого забрав. Поламав я їм цю сигналку. Охотника їхнього забрав, так. Да. Все. На ізі просто. Просто на ізі розібрався з ними всіма. Надо розказати Аміті і Савалу, що нам удалося відкрити школу сімі сокровищ. Вам? Та я соло відбив. Вам? Ви би все собі привласнювали. Так, збройник взяли, апнули. Один аванпост. Продолжай в том же духе. Заставим Пейгана поволноваться. Так, здесь тут пропаганда, я треба здерти. Відбувається. Блін. Прикрой, перезаряжаю. Я вже думаю, хто-то стріляється. Добре, що я гранатомет. Такс. Треба продати і рухатися далі по цьому, по завданню. Такс, продаємо все, що є. Все, що нам не треба. Купити і налаштувати броню. Є, хорош. Так, що тут далі є зі зброї? Щось нове відкрилось чи ні? Нового нічого. Так, з унікального те саме. Нічого нема наразі. Поповняємо боєзапас і йдемо далі. Так. А далі мені треба сюди. 300 метрів. Я вже приготовилась к смерті. Напряму їду. Так. Ми вже тут на місці. Ой-ой-ой, так.
бачу, я щось тут охорони ніде. Знищити всі засоби пропаганди. А тут є хтось взагалі живий чи нема нікого? А є. Хтось мене спалив. Ох, як полетів! Ох, як полетів! Все, розклав їх. Йдемо далі. Центр пропаганди, що тут у нас є? Так, стоїть. Ще щось десь має бути. Стоп! Як добре, що є гранатомет. А чо вони? Ще щось має бути. На другому поверсі чи що? Напевно, на другому поверсі. Боже, що з тобою сталося? Склався просто жесть. Я вже думав, що противник іде. Той груз. Так, що у нас далі по цьому? По розвитку подій. По розвитку подій, це що таке око за око від земсітями за народ Кірата? У кіностудії Кірат на виживання то не дуже цікаво. То мені не дуже цікаво. Але, так де воно є? Можна попробувати, подивитися, що це за завдання. Зачем он меня в трансляцию? Только беду накликал. Чекай, а то в нього, напевно, треба взяти, да? В нього завдання. Он сказал, мы промолчим, все промолчат, и тут... Кто это сделал? Армия короля. Отец был оператором радиовышки. Он
Ну, давайте поможемо нашому знайомому. Ми прижали врага, і він це чувствує. Продовжай взривати грузовики. Забери у них то, що вони украли. Так, медаєт, ну ти мені вже не потрібний. Коли не треба, то вони вже бігають всюди, де тільки можна. Пропустив я. Тихо, так, не паліть мене. Так, а тут ще. Спали мене. Пошел! Ми зможемо! Ну, зможемо. Ай! Ти пішов, Ніна! Это я метки. Это я метки, конечно. Правосудие, Аджай. Но у людей есть ты. Ты наказываешь виновных. Это нужное дело. Так, здесь было завдання від Сабала. Воно аж тут є. Це що? Аванпост. Це є аванпост. І як нам до нього добратися, до того Сабала? Так, ну я пропоную якось. Спасибо тебе. Та нема, як то кажуть, за що дякувати, дружище. Так, а що я можу ще собі? Ага, пістолет якийсь взяти, да? Де цей пістолет можна.
Калаш есть. Если поставлю еще скорпиона сюда, все. Теперь я хоть тело отца смогу забрать. Похоронить должно. Рад был помочь. А потом надо убираться отсюда. Подальше от этого кошмара. Просто куда нам? Не сбежать! Чёрта, сюда, помощь! Куда не выйдешь, сюда тебе бьют. Так, цель у нас какая? Цель вот всю фигню звільнити. Ціль звільнити вишку. Не вишку, а аванпост, точніше. Треба по красоті пройти. Ой-ой-ой, там якийсь броньований чувак у нас є. Ой, як красиво залетіло. Як красиво залетіло. Там хто-то є. Найдіть, хто би ні було. Награду тому, хто знайде його. Спалив того здорового бугая. Недоносок! Ще один, походу, лишився. Я тебя за яйца оттуда вытащу! Огонь повсюду! Ха-ха-ха!
Все, на изи. Долбана собака. Долбана собака, такс. Рада тебя видеть. Навзаим. У нас и другие цели есть. Рано отдыхать. Окей. Ви би теж щось піднапряглися, а то тільки я тут, блін, все роблю. Рано віддихати. Намасте. Не хочеш трошки піднапрягтися, ні? Намасте, намасте. Намасте і... Я не здамся, я скоро продовжу борьбу. Я убью. Так, давай, давай задание. Что случилось? Помочь? Задание у нас сюда. Потом вышку звільнити и потом до собаки. Просто 7 метрів. Тихо, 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 вони вже тут опалять. Значить, не поняв, що воно хоче у мене. Та все, я взяв пістолет. Що ти цей, мене путаєш тут? Так, відмічаємо цілі. Двох бачу мудачків. А більше не бачу, але вони там є. А ну-ка. Звідси достану, ні? Достав. О, здоров, Дімон, здоров. Та нічого, вон світло дали. Я якось трохи ще налаштовував відеокарту, щоб воно... Диви, який я, блін, я просто природжений мисливець. Просто калібр, цей, калібровка в мене відточена. Настрою відеокарту, щоб трохи не глючило, якось більш-менш. Бо я ще записую, щоб на Ютуб закинути. Дощ у нас, погода, звісно, погана. А ти що там як? Какой ужас! Всіх убили! А тепер буде! Ай-ай! Сволочь! Найдите мне убийцу! Кошмар! Выходи, убийца! Эй! Кто подстрелит тому пиво? А шо так дешево, блять? Хто підстрелить тому пиво? Може їх більше одного. Убійця поки на свободі. Я бачу врага! Та ти подивися. Убити тебе буде просто. Эй!
наступаю! А что это за... Что это за прикол? Димон, ты как там? Десь пропал. Умиротворение, Аджай. Я слышала, как люди говорят о тебе. О том, как ты наказываешь виновных. Получилось. Духи моих родных спокойны. Да, духи твоих родных спокойны теперь. Возьмем цей пистолик сюда. Ты, я чувствую. И ты вернула свой дом. Да, но самое главное, что... Меня уже не цікавить, что там самое главное. Мне треба вот сюда. Щось не міг розібратися з радаром. Так, рухаємося до вишки. Аджай, я знайшов ще один центр пропаганди. Шлю координати. Отправляйся туди і нанеси максимальний ущерб. Да, давно хотів це сказати. Максимальний ущерб. Звучит прям как у спецподразделений. Извини, опять понесла. Не буду мешать нести смерть и разрушение. Это Раби Рейрана, я прощаюсь. Стоп, я же не в эфире. Ну, то есть я в эфире, но не в том. Наш аванпост атакован. Нужна поддержка. Воины Золотого Пути, помогите. Тики видишь. Обнаружен враг! Я налез! Прикройте! Понял! Пошли, давай, пошли! Вперед! Вперед! Никакой пощады! Что за замес? Я лезу наверх! Пошли, давай, пошли! Отходим! Это замес. Что ты меня... Ты заплатишь! Вот это замес был. Димон, ты тут, чи тебя немає? Давай, давай, давай! Быстро, быстро! Быстро, быстро!
якась у нас точка Б появилася. Якась у нас точка Б появилася. Що за точка, непонятно, а мені треба знову. Нема коли вертатися, пацанчики. Мене чекають справи. Біжимо на вишечку. Аджай, я нашел еще один центр пропаганды. Шлю координаты. Отправляйся туда и нанеси максимальный ущерб. Да, давно хотел это сказать. Максимальный ущерб. Звучит прям как у спецподразделений. Извини, опять понесла. Не буду мешать нести смерть и разрушение. Это Раби Рейрана, я прощаюсь. Стоп, я же не в эфире. Ну, то есть я в эфире, но не в том. Ой, работа. Что ж, ладно, я пойду займусь делом. Включу музыку. Включай. Полетайте, блин. Заробляємо очки карми. Ще їдуть. Ладно, втихнемо. Осторожно! А вони мусили сюди приїхати. Кайф. Просто кайф. Не треба мене благодарити. Я і свою спас життя. Намасте. Ще один грузовик знищив. Нормально йдемо. Об'явлення Міністерства внутрішніх справ і соціальної гармонії. Так, мені би розібратися, куди мені. Бойові дії армії короля карається. Дальше, сюди. Всі повстанці підлежать казні без суду і слідства. Пам'ятайте, армія короля захищає вас від терористів і бандитів. Як тут хитає, конечно, ще якийсь вітер відбувається. Старе все таке. Об'явлення Міністерства внутрішніх справ і соціальної гармонії. Все, вирубайся. Вирубайся.
що куди йде супровід. Давайте попробуємо одне завдання супроводу. Я його не робив. Так, в мене якісь тут навики є. Аж 5 штук. Цей. Колокола Шангрила. Да, вырубил пропаганду. Десяти колокола. Ты не первый мне это говоришь. А, це, напевно, Шангрила ці, які здав завдання буде тоді. Ну ладно, тоді що там? Вже немає, курче. Треба було то качнути, щоб стріли можна було прокачати. Ладно. Салам, бета, Аджай. Аджай здесь. Кому нужна охрана? Людям нужны стволы против деплёра. У нас груз винтовок готов к отправке. Доставишь их? Конечно, высылайте координаты. Хвала богам. Водитель ждёт. Окей. Рухаемся на допомогу. Отлично! Быстрее, мы опаздываем! Мы укрепили верх грузовика! Деплёр, демон! Один знакомый ушёл в армию короля. Сказал Пейган, это будущее Керата. Рухаємося далі, чого стоїмо? Чого стоїмо, кого чекаємо? Он казнив свою сім'ю, тому що ті відмовились вирощувати мак на своїй фермі. Он сміявся, виводя їх із дому і пуская кожному із них пулю в лоб. Він заобійкись. Неадекватный. С движком проблемы. Будь начеку. Попробуй довести это барахло. Прорвемся через блокпост, и мы у цели. Чуть мне не навтыкали. Впереди блокпост! Он хорошо защищен! Вот дерьмо! Сейчас нам придется не сладко! Понял! О тебе никто не вспомнит! Ай-ай! Отрублю! Нас побили! Но жить можно! Может, ты стрелял, не? Мне пришлось ждать 2 дня, чтобы вернуться и тайно похоронить мать, отца и сестру. Страшная правда в том, что будущего у Керата нет. Будущее завжди. Мой путь не завжди є. Что значит нет? Ты шо? Здорово, мужики, не трать патрони даремно. Вони тобі ще пригодяться, а то ти так. Такс. Рухаємося до завдання зі Сабала.
Щось нам Лонгін давно завдань ніяких не давав. Бхадра. Мені сообщили, що припаси доставлені, Аджай. Отлично. Займусь розподіленням. Запаси у нас скудні. Сабал, ти чо сумуєш тут, а сидиш? Сабал. Ну що, пригодились тобі дані з лагеря? Ну давай ты не цей. Ти хоч читав? Давай не цей, Сабал. У мене є для тебе нова інформація. Не психуй. Надежная. Яка інформація? 9 моїх людей мертві. Они погибли из-за тебя. Мне пришлось сделать трудный выбор. Правильный выбор был очевиден! Выбор твоего отца! Выбор Золотого Пути! Это был наш путь, пока не погиб Махан, и мы не увязли в дерьме! Амита просто не понимает! Для нее самое главное — это цель! Она готова жертвовать человеческими жизнями даже по самым ничтожным поводам! Ти би так не кипішував? Я взагалі то вам, блін, стільки вишок звільнив аванпостів, а ти так кипішуєш. Сабал. Я вмішався, тому що знав Махана. Не кипішуй так сильно. Взгляди. Пойми, що двигало їм. Що двіжить нами. Отправляйся в монастир. Тебе многому надо научиться. Які тут всі нервові, блін, хоч би дякую, хтось сказав. Ніхто не хоче навіть подякувати. Ну, раз так, то 945 метрів. Ой-ой-ошечки, йой-ой називається. Такс. Ну, так, оцю от фігню треба здерти. Ну, їдемо. Їдемо на спецзавдання. Это дядюшка Пейган. Как ты там, дорогой племяш? Скажи, Аджай, за кого ты болеешь? Что больше влечет тебя? Лотос Амиты? Или дерзкая прическа и волевой подбородок Сабала? А? Каждому свое, но тебе пора выбирать. Признаться, Сабал не в моем вкусе. По моему виду не скажешь, но я вполне себе гетеросексуален. И ты лучше всех знаешь, что в этом мире для меня была только одна женщина. Та що ж ти не кажеш, блін? Що ж ти не кажеш? Правда, в мене броніка немає, я їду прям... Прям голий босий взагалі. Ну, але пофіг. Тут кажуть, буде що буде. По-моєму, пітошари поїхали, ну. Ладно, фіг на них. Хто вас вчив водити машину? Посеред дороги. Так, ну ми майже вже, майже біля нашої цілі. То
Хтось нас там палить. Показує нам вперед, рухаємося вперед. Я йому сказав, думав, він мене вб'є, но он пошел на штрих. Аджай, намасте! Намасте, борода. Заходи, рад уже ждать тебя. А, сын великого Махана. Сабал сказал, что ты готов узнать, чему служил твой отец. Ну да. Раз сюда Панашур, я пришел. Бог богов, создал мир песней. Благодарим его за это. Слава богам, дарующим жизнь. Возьми корзину подношений. Щось нам треба зробити, я так розумію. Свеча — это напоминание, что рост начинается со стремления выйти за рамки. Боги даруют нам мудрость. Молитвенный барабан помогает очиститься от дурных мыслей. Прощание. Жизнь без эмоций – ничто, но чрезмерные эмоции могут поглотить человека без остатка. Подбавь огня. Карту, что ты раздобыл. На ней монастырь. Солдаты армии приближаются к твоей позиции. Спрячьтесь. Армия идет в атаку. Ох, зараз почнется месиво. Зараз почнется месиво. На это заюзал. Они на подходе. В ящиках есть оружие. Ты я понял. Давай! Я понял. Ну что, будем битися зараз? Хочешь битись? Давай битись. Підкріплення. Ой, буде жарко, я зараз відчуваю. Немає цих. Склад з оружием. Армія короля! Стоять на нас! Давай, давай, давай! Быстро, быстро! Держать! Что мне защищать? Статуи, оружие, монахов! Отжай, нужна уничтожить запасы! Они разрушают статуи!
этого! Вон! Вот там! Взорвать оружие! Они пытаются взорвать двери! Я рад умереть в Воронеже! Блін, треба встигнути. Що, все? Я думав, буде пожорстче. Уже все? Ти спас нас. Ти прямо як отец, Аджай. Спасибо, Аджай. Будь ласка. Будь ласка, не дякуйте. Намасте. Намасте, намасте. Намасте, друзі. Аміта, монастир ми відбили. Може, тепер Сабал пойме, як важна розвідка? Не будь у нас карти, ми би потеряли важную точку. Спасибо, Аджай. Так. Відвеземо грузик. Що треба аж завести той груз. Аджай, это Лонги. Господь послал мне кое-что, чем я могу поделиться с золотым путем. Ничего. Приходи, себе. Как сможешь. Окей. Отлично. Окей, надо Лонги. Отогнать фургон в нужное место. Я покажу нам. Так, що тепер там можна купити нового? Щось не дуже перспективна зброя. Так. Ну от снайперка непогана тема, можна собі взяти її.
Такс. На карте, где его оставить? Що у нас по навикам? Один навик. Ну, продовжимо вже тоді наступного разу.